з'явилася інформація, що у Німеччині високопоставлені політики та чиновники останнім часом неофіційно обговорюють можливе майбутнє НАТО в разі перемоги Дональда Трампа на виборах президента США. І прогнозують навіть десятиліття протистояння з Росією. Принаймні про це пише газета The New York Times. І ось, за даними цього видання, в Берліні зараз начебто побоюються, що в разі повернення Трампа в Білий дім він здійснюватиме ще більш ізоляціоністську політику, ніж під час першого президентського терміну. Ну а це може означати, що основний тягар підтримки України в боротьбі з Росією ляже таки тоді точно на країни Євросоюзу. І ось міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус зазначає, вірніше, New York Times зазначає, що от останнім часом він навіть почав виступати з попередженнями про те, що Німеччина таки має готуватися до десятиліть протистояння з Росією. На думку Пісторіуса, слід вважати реальною і перспективу нападу Росії на одну з країн-членів НАТО, і вже це буде через кілька років. Очільник оборонного відомства закликає до швидкого переозброєння німецької армії та збільшення її чисельності. До речі, також The New York Times зазначає, що публічні висловлювання Пісторіуса, одного з найвпливовіших політиків у Німеччині, вони свідчать про зміни у свідомості німецької політичної еліти. Мовляв, зараз у владних колах Німеччини активно обговорюють можливу перемогу Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки. І якщо дійсно це станеться, то в Берліні побоюються, що Сполучені Штати, формально не виходячи з НАТО, можуть перестати бути основною силою цього союзу. Саме тому політики в Німеччині серйозно стурбовані питанням, чи зможе взагалі НАТО в такому разі зберегтися. І The New York Times зазначає, що в німецькому керівництві, як і раніше, є розбіжності щодо того, наскільки жорсткою має бути лінія щодо Росії. Прикладом, до речі, таких розбіжностей може бути те, що Берлін досі таки не схвалив постачання дійсно канцлера Німеччини Олафа Шольца до Вашингтона. Там в нього буде зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. І вона, до речі, запланована на найближчу п'ятницю, 9 лютого. Тому я думаю, що ми будемо мати новини із п'ятниці і будемо тоді вже дивитися дійсно, наскільки зараз Джо Байден і Шольц зможуть, можливо, переконати інших в Сполучених Штатах Америки таки розуміти, що нам потрібна зараз їхня допомога. А допомога потрібна, тому що росіяни, вони не перестають обстрілювати Україну, і буквально щойно з'явилася інформація, що сьогодні в день росіяни обстріляли центр Херсону. Прямо зараз повідомляють, що вони поцілили в автівку. Вона згоріла. В її салоні пожежники знайшли тіла 2 загиблих чоловіків. Також поранення дістав 24-річний херсонець. Він наразі в лікарні. І зараз у МВС вже уточнили, що кількість загиблих у Херсоні зросла до 4. Начальник міської адміністрації повідомив, що жертвою 4-ї обстрілу став 60-річний чоловік, а до того повідомили, що також на одній з вулиць загинула 66-річна жінка. Тож, знаєте, вкотре читаючи такі новини, я розумію, наскільки сильно повинна зараз бути наша з вами підтримка Збройним силам України, щоб ми все ж таки якомога швидше могли поставити крапку у цій війні. Тому що, якщо в нашому місті не звучить сигнал повітряної тривоги, і якщо ми думаємо, що ми живемо зараз у відносній безпеці, будь ласка, не забувайте, росіяни, вони цинічно продовжують обстрілювати міста та селища України. І навіть якщо нам здається, що кілька днів підряд не лунала сирена і начебто зараз стало спокійніше, насправді це не так, тому що є території українські, по яких Росія гатить без перестанку щодня. Звісно, ми не говоримо зараз про фронт, там, де йдуть гарячі бої. Ми говоримо про ті області, до яких регулярно вдається доторкнутися руці Путіна, і ми бачимо, що Росія зараз не відмовляється від основної своєї мети та цілі знищити цивільне, мирне населення України. Бо як би там не говорили пропагандисти, що їм не потрібна українська земля і їм не потрібні жертви, вони ж в принципі завжди кажуть, що вони не б'ють по мирних. Ми насправді бачимо, що відбувається.